частина 3. Якщо ви все одно не розібралися, що робити, заходимо в завдання і кожного дня тут обновляються завдання, їх треба проходити, збираємо сундучки і збираємо ці сундучки теж. Також достіження тут теж збираємо їх. Ви багато що получите. Кожного дня в охотничих угодях з 12 до 14 охота проходить і з 8 до 9 вечора цар звірів. Тут в магазині теж можна купити багато різних речей за жетони охоти. Участвуємо в рейтингах активно. За рейтинги ми можемо отримати багато різних речей. Також слідкуємо за нагородами, так само виконуємо ці нагороди для того, щоб отримати нагороду. Слідкуємо за міні-іграми, активно беремо в них участь. Битва World кожного дня потрібно двічі обновити призив солдатів, в п'ятницю-суботу участвувати у битві. І ще перевіряємо почту в кнопці «Дипломатія». В почті теж можна багато що отримати награди, якщо ми щось забули, пропустили. Якщо ви все одно не знаєте, що робити, заходьте на 369 сервер «Рода Воля». Ми вам поможемо розібратися і можете активно грати разом з нами.